Назбєрам, як в'яту, в Януші кув'єї, пуйдзім до Кракова, дзе стодвон убії. Занёсен тен в'яник на Вавел високий, дзе юзих пісуцький лєже снєм глибоким. А в другій, мала господиня, а гди я вироснім, зашнім господажіч, для мами, для тата, бендим об'єт важіч. У грудик засіїм, і крувки видоїм, зам'йотен наш домик, к'ятами пристроїм.